До Полтави на щиті повернувся 30-річний захисник України. Солдат Володимир Грінько виріс та навчався у селі Василівка Полтавського району. На початку квітня 2024 року вступив до лав Збройних сил України, де проходив службу на посаді навідника аеромобільного відділення, аеромобільного взводу, аеромобільного батальйону. Його серце зупинилося 2 липня під час бою із ворогом поблизу населеного пункту Турець Бахмутського району Донецької області. Володимир Грінько отримав поранення, несумісні з життям. У воїна залишилися матір, батько та старший брат. Вічна пам'ять героям. Сьогодні, бачачи таку самовідданість та жертовність наших воїнів, та сподіваючись на Божу милість, ми з надією можемо сказати: Україна вистоїть, переможе та повернеться до мирного життя, де більше не буде місця горю і стражданням.